Вітаю вас в ефірі програма «Урок для вчителя». І сьогодні у гостях у нас Борис Качур, голова правління фонду освіти, завкафедри МІРО, кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти. Доброго дня. Доброго дня. Ви у нас найчастіший гість у цій програмі. І, звичайно, кому, як не вам, говорити про сьогоднішню тему. Ви нам сказали, що зараз вчителі проходять атестацію. Тобто маємо змогу переконатися, хто на якому рівні вже оволодів тими навиками, які мають бути у вчителя у новій українській школі. Розкажіть, будь ласка, трошки, відколи цей період триває, як це все взагалі проходить? Ну, по-перше, мені хочеться в переддень новорічних свят всіх і вчителів, і батьків, і учнів, взагалі наших телеглядачів привітати з наступаючим святом, з Новим роком. Побажати, щоб цей Новий рік, який гряде до нас, щоб він став роком миру, роком щастя, роком радості. Щоб ми накінець-то поринули у такі хороші, гарні будні із відпочинком, з усім. Але в першу чергу, звичайно, хочеться, щоб у цьому році, який наступає, щоб в першу чергу закінчилась війна. Тому що ця війна приносить нам дуже багато розладу не тільки на фронті, але і у всій нашій країні. Воно впливає на розвиток всього нашого суспільства, всієї нашої економіки. Вона впливає і на становлення нашого майбутнього, тому що величезні кошти йдуть на війну, а ці кошти могли б піти сьогодні на освіту, на культуру, на медицину. От бачите, це так сталося, що ми повинні це пережити. І, звичайно, в першу чергу це мир в наступному році. Ну, щодо повертаючись до вашого питання, що відбувається атестація, і ви так підкреслили про нову українську школу, а я вам чесно скажу, що будемо говорити не тільки про нову українську школу, а взагалі будемо говорити про школу і про атестацію. Тому що це є дуже-дуже важливий момент в житті кожного педагогічного працівника, і від проходження ним атестації від проходження ним в успішної атестації, вчитель має можливість підвищити не тільки свій методичний рівень, професійний рівень як педагог, але й підвищити свою заробітну плату. Тобто бути певній мірі мотивованим. Що, мені здається, найголовніше? Звичайно, це дуже важливе значення заробітна плата вчителя. Тому що, ви бачите, ми, якщо бути відвертими, якщо подивитися в наші статистичні видання щорічні, то я вам скажу, що наш вчитель на сьогоднішній день старіє. Молодь в школу не дуже хоче йти працювати тільки із-за того, що в нас низькі заробітні плати на сьогоднішній день для вчителів. Трошки піднялись, вже на протязі от рівно року піднімаються, на наступний рік теж обіцяють підняти і науково-педагогічним, і педагогічним працівникам підняти заробітну плату на 20%. Але, чесно, ви розумієте, все це поїдає інфляція. Все це, нібито зарплату підняли, а тут дивишся, десь от не так. Недавно дивився по телевізору одну передачу, коли виступав міністр соціального захисту Рева, якому от приклад, чи підвищилися пенсії для пенсіонерів. Підвищилися, сказав. От у 2014 році мінімальна пенсія була там 988, здається, гривень, так? А в цьому році там 1700 гривень. Але хтось взяв і поділив. О, як я хочу цього пенсіонера побачити. Але ви розумієте, хтось взяв і поділив 988 гривень на 8, бо долар був ціною 8, так? Угу. І поділив теперішні 27 чи 28 так. гривень максимально. І вийшло, що тоді у пенсіонера було в доларах. Пенсія була 100 з копійками доларів, а тепер 50, рівно наполовину менше. Так от і для вчителя, звичайно, заробітна плата, ми її, як би там не було, вчителі, ми її вимірюємо в валюті, однозначно. Хоча отримуємо в гривні, але весь час порівнюємо, тому що до нас доходить інформація,
Яка заробітна плата в Словаччині у вчителя, яка заробітна плата в Угорщині? Я вже не говорю, що ми боїмося говорити, що яка заробітна плата у вчителя в Німеччині чи в Британії і так далі. Тому що чим більш розвинутіша країна, тим і вища заробітна плата у педагогічного працівника та й взагалі працівника бюджетної сфери. От хочеться до цього йти, і щоб вчитель мав можливість отримувати відповідну заробітну плату. Виникає питання, ідучи до навчального закладу працювати, вчитель бачить свою перспективу, він очікує, коли оця заробітна плата у нього буде підніматися. Адже всі знаємо, що підняття заробітної плати залежить від його кваліфікації. Кваліфікація визначається атестаційною комісією, тобто проходженням атестації вчитель має право на підвищення її і, відповідно, підвищити заробітну плату. Тобто атестація, в прямому розумінні нашого слова, це повинно бути як сприйматися всіма і керівником навчального закладу, і вчителем, як не обов'язково «ой, мушу йти, бо атестація», а це як повинно служити стимулом. І коли вчитель зрозуміє, що атестація – це стимулювання його роботи, він буде більше віддаватися підготовці до уроків, буде більше вивчати, більше приділяти увагу вивченню сучасних методик, технологій, працювати з інформаційно-комунікаційними технологіями, які тепер у нас впроваджуються і вдосконалюються, бо вони впроваджуються вже давно, але технології, вони йдуть вперед, і вчитель їх зобов'язаний ними оволодівати. Тому що, ну, розумієте? І таким чином, от, як повинен поступити керівник навчального закладу в даному випадку? Ну, наприклад, як на мене, як і колишнього керівника безпосередньо і школи, і там в інших, на інших посадах я працював. Я вважаю, що якщо приходить молодий вчитель на роботу, то з першого дня йому треба вселити надію на завтрашнє краще. Знаєте, не те, що там, от прийдеш там на уроки, стільки того годин будеш, а йому треба розказати все, що його чекає в майбутньому. Директор школи, зустрічаючи такого молодого педагога, він повинен зрозуміти одно, що це його майбутній авторитет, директора школи. Як він його буде формувати і як швидко він його сформує, так краще він пристосується до навчального процесу, навчально-виховного процесу, і тим скоріше від нього буде відповідна віддача. Для батьків, для дітей не цікаво, перед ними стоїть вчитель за кваліфікаційною категорією спеціаліст, чи це вчитель вищої категорії. Їм ми повинні надати якісні освітні послуги, як один, так і інший. І надання якісних освітніх послуг вчителем, якщо він якісно працює, звичайно, повинно стимулюватися. Ну, давайте порівняємо школу і такий і спорт. Є тренер, головний тренер якоїсь команди там, чи, ну, команди. Є головний тренер. Коли підбирають спортсмена, то якого спортсмена підбирають? 30-річного чи 17-річного, 18-річного? Ну, звичайно, молодого, витривалого. Молодого, витривалого. По-перше, здібного. Той, хто має талант у цьому виді спорту. Хто хоче цим займатися. І хто чим скоріше принесе результат. Тобто, буде, чим скоріше від нього буде віддача. Чим будуть вкладені в нього гроші, так як це зараз спорт теж професійний, так? В більшості випадків. Чим скоріше він вкладеться в це, тим скоріше від нього піде і віддача. Однозначно, ніхто не буде чекати, щоб спортсмен став олімпійським чемпіоном у 30 років. Всім хочеться, щоб він вже ним був у 22, у 23 роки. Чому ми не бачимо у молодому вчителі, наприклад, того ж самого спортсмена, якого чим скоріше треба підготувати до найвищих кваліфікацій?
Розумієте? І цьому, і це зобов'язаний зробити, створити такі умови в першу чергу хто? Директор навчального закладу. Однозначно. Створити і то, сівши перед молодим вчителем, який ще не прийшов на уроки, але тільки знає, що він піде, сівши перед ним, він зобов'язаний йому намалювати красиве майбутнє. Не налякати його, що от зараз підеш у школу, там тобі діти покажуть, там тебе будуть випробувати, а красиве майбутнє. Сказати вчителю, що ти у нашій школі можеш зробити прекрасну, чудову кар'єру. Але розумієте, я знаю, що ви хотіли запитати кар'єру, це значить, директор має уступитися своїм директорським кріслом. Ні, не обов'язково адміністративна кар'єра. Хоча і цю можна пообіцяти. Будеш гарно працювати, будеш мати організаторські здібності, будеш заступником директора, будеш директором і так далі. Адже я тепер більше як 12 років в одній школі працювати директором не зможу. Ну так. Так, за новим законом про освіту. Але можна пообіцяти, і тут не то, що можна, а директор зобов'язаний пообіцяти вчителю педагогічну кар'єру. Кар'єра – це вчитель від кваліфікаційної категорії спеціаліст на першому році роботи і вчитель до вищої кваліфікаційної категорії, до педагогічного звання старший вчитель або вчитель-методист. Оце педагогічна кар'єра. От питають, а за скільки я, працюючи в інституті післядипломної педагогічної освіти, я дуже часто питаю вчителів, за який, отаке питання, за який термін ви зможете досягнути найвищих от таких результатів, щоб стати от таким вчителем вищої категорії, з педагогічним званням і так далі. Ви знаєте, мене це дуже насторожує, тому що вчителі називають цифру 15 років, 17 років, до 20 років. Це багато. Це багато. І тут не те, що вчитель не може раніше. Може. Але, на превеликий жаль, дуже багато наших керівників навчальних закладів не створюють відповідні умови для того, щоб вчитель це зробив раніше. Адже наше законодавство, наші нормативно-правові документи в галузі освіти дозволяють вчителю отримати все, що можна на посаді педагога, вищу категорію педагогічне звання, маючи педагогічний стаж не менше 8 років. Тобто за 8 років вчитель це може зробити, досягнути оцих результатів. Ну, вибачте, але дивіться, я особисто бачу це так, що вчитель, якщо він так швидко це все зробить, то тут дві складові. Або у нього реально до цього талант, бажання, і він дійсно не за гроші працює, а просто любить цю професію, обожнює, або ж він просто живе тою роботою. Не стільки своїм особистим життям, скільки роботою. Ви розумієте, питання ви задаєте абсолютно правильно, але любих досягнень людина може в роботі, своїй роботі досягнути тоді, коли вона свою роботу любить, живе нею і віддає їй дуже багато часу. Тому що вчитель, якщо має 18 годин навантаження педагогічного у школі, то це не значить, що він в тиждень повинен провести 18 уроків. Йому до цих 18 уроків треба підготуватися. Йому треба десь знайти щось нове для дітей свого предмету, правда? Йому треба ознайомитися з методичною літературою, відвідати уроки у своїх колег, чомусь навчитися, показати свої уроки колегам, правда? Тому що йде обмін досвідом. Якщо ти замкнешся у собі, професійного росту не буде абсолютно ніякого. Це повинно бути все відкрито і повинно бути організовано. Повинна бути правильно організована методична робота у навчальному закладі. Це про це трошки пізніше. Обов'язково ми поговоримо. А, наприклад, опитування, яке я провожу, наприклад, в інституті із вчителями, в директорів, мене дуже-дуже насторожують. Розумієте, для того, щоб правильно організувати свій робочий час і свою роботу у навчальному закладі, необхідно займати не тільки посаду вчителя, а й треба знати свої права і свої обов'язки. Що ти маєш право, а що ти не маєш права.
Для цього існують нормативно-правові документи. Ну, звичайно, базуються вони на чому? На законах про освіту. Є окремі пункти в законі, які потім розтлумачуються і дають можливість організовувати навчально-виховний процес. Так от уявіть собі, сидить група вчителів, хороших вчителів, ну, група – це 30 педагогічних працівників, яким я задаю питання. Скажіть, будь ласка, хто з вас знайомий, ознайомлений або прочитав, не кажу, вивчив, а прочитав типове положення про атестацію педагогічних працівників від початку до кінця? За весь період, який я проводжу опитування, типове положення від початку до кінця, ну, скажу вам, прочитали одиниці вчителів. Одиниці. І на відповідь, а чому ви це зробили? Тому що сталася конфліктна ситуація. Треба було десь щось доказати, і от тоді, коли вже треба щось доказувати, вчитель бере і починає читати типове положення про атестацію педагогічних працівників. Друге питання. Частково хто прочитав? Ви знаєте, що це іще більш насторожує, тому що і частково далеко не всі читають типове, не вивчають, а читають типове положення про атестацію педагогічних працівників. Це насторожує, тому що вчитель повинен знати. В типовому положенні про атестацію написано не тільки розписана атестація, а й весь процес до підготовки до атестації. А весь процес підготовки до атестації має свої вимоги. І це є, цей процес підготовки до атестації, це є якраз вдосконалення вчителя, самого себе, підвищення його кваліфікації, робота в методичному об'єднанні і так далі, і так далі. Обмін досвідом, те, про що ми сьогодні вже, там все розписано. Якби все це гарненько розписати, вивчити і ввести в практику нашого педагогічного колективу, повірте мені, робота би була набагато легше проходила, відбувалася, і ефективніше, однозначно. Ну от ми з вами вже поговорили, що це дійсно така мотивація для вчителя, а давайте нашим глядачам трошки більше розкажемо, як це все відбувається, в який період вчителі проходять атестацію, чи це впливає якось на навчання дітей, чи це проводиться на канікулах. Детальніше про це. Звичайно, я про це все розкажу, але щоб не було те, що я десь так просто розказую, я хочу підтвердити свої слова деякими цитатами, які я взяв з типового положення про атестацію педагогічних працівників. Уже в перших пунктах чітко визначається, що атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на всебічне комплексне оцінювання їх педагогічної діяльності, за якою визначається відповідність педагогічного працівника займаній посаді. І найголовніше – пункт 1.3. Атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на всебічне комплексне оцінювання їх педагогічної діяльності, за якою визначається, вибачайте, я це повторююся, це 1.2. 1.3. Метою атестації є стимулювання цілеспрямованого безперервного підвищення рівня професійної компетентності. Бачите, стимулювання, мета атестації – це стимулювання. Це не десь щось страшне, якесь повинно бути, а навпаки стимулювати вчителя. Ну, тепер у нас є стимулювання. І давайте я вам трошки розкажу іще відносно цього, що вчитель проходити атестацію на сьогоднішній час, на сьогоднішній момент – обов'язково повинен раз у 5 років. Обов'язково. І от як і так записано в положенні про атестацію, вчитель проходить це раз у 5 років. І от до цього обов'язково наші керівники навчальних закладів придумали собі, що вчитель може проходити атестацію тільки раз у 5 років. І звичайно, що якщо вчитель буде атестуватися раз у 5 років, то вища категорія у нас припаде якраз через 15 років. Але виявляється, що атестація є не тільки чергова, а є і позачергова. Ну, давайте от моє бачення чергової атестації. Моє бачення атестації чергової – це для тих вчителів, які задоволені своєю займаною посадою. Займана посада – вчитель і кваліфікація спеціаліста.
От він прийшов на роботу спеціалістом, і він хоче так вийти із цієї посади на пенсію. І він кожні 5 років він буде йти на атестацію, йому будуть підтверджувати дану категорію, і він далі буде працювати. Але при цьому не маючи можливості підвищення заробітної плати. Це раз. Позачергова атестація. Так, Боже, позачергова атестація – це дуже гарно написано. Просто це треба читати. Позачергова атестація, ну, я вважаю, це могла бути для трьох категорій педагогічних працівників. Перша – це ті, що вже все мають, просто досягнути немає чого. Тоді він йде раз у 5 років на атестацію, на чергову атестацію. Це поки що так є. Але або на чергову атестацію, значить, той, хто вже все має, той, хто не хоче мати, правда? Так. Якщо я не хочу нічого мати, але настає той період, коли я вже мушу. Я згідно закону, я мушу хоча б один раз пройти атестацію, і я от той останній рік починаю десь щось працювати, щоб отак підготуватися. Розумієте? Оце такі категорії людей, які йдуть на чергову атестацію. Але є позачергова атестація. Позачергова атестація – це і добровільна атестація. Іншими словами. Позачергова атестація – це коли вчитель бере положення про атестацію, читає кваліфікаційні вимоги до наступної категорії, готується до неї, подає заяву і йде на атестацію. Відмовити вчителю у позачерговій атестації можна тільки в одному випадку. Якщо ця атестація позачергова наступить раніше, ніж через 2 роки від попередньої. А інакше вчителю відмовити ніхто не має права. Ну, тоді виходить, що майже кожні 2 роки можна проходити атестацію. Так, однозначно. Тільки перший рік, перша атестація йде через 3. Ага, через 3. Через 3 роки, на 3,5 роки вже може бути протестований. А другі наступні атестації через 2 роки. І от таким чином ми якраз виходимо на вищу категорію на 8 років педагогічного стажу. Тобто 4 атестації треба пройти, щоб була вища категорія? Ні, 3. Приходиш, отримуєш на основі диплома, отриманого в вузі, отримуєш кваліфікаційну категорію спеціаліст. Ідеш на 2-ю категорію – одна атестація, на 1-ю – 2-ю атестація і 3-ю атестація вже вища категорія. Це можливо, так? Щоб так було зроблено. От таким чином, якщо так все спланувати, то це… Такий стенд є у кожному методичному кабінеті кожного навчального закладу, де є розписано, що розписано прізвище всіх вчителів і написано дата наступної чергової атестації. Це як попередження, що цей термін ти вже не проскочиш. Ти маєш можливість через 2 роки, через 3, через 4 або вже на 5-й рік, якщо не поза власним бажанням, а обов'язково маєш право пройти атестацію. Всі чомусь питають у директора школи, хто хоче пройти, у директора школи питають, а можна я піду на позачергову атестацію? Більшість директорів каже, що? Не можна. А чому? Не знаю, не можу пояснити. Бо, не знаю. Можливо, нема ким замінити цього вчителя. А як? А його не треба замінювати? Ось тому я вас і питаю, коли взагалі проходить атестація? Атестація відбувається під час навчального року. Значить, є 2 етапи в житті вчителя. Є міжатестаційний період і є період атестації. Міжатестаційний період – це період від дня завершення атестації, так, коли вчителю вручають новий наказ із присвоєнням йому відповідної кваліфікаційної категорії або педагогічного звання, так, після рішення атестаційної комісії, чи це на протязі 2 днів директор школи зобов'язаний зробити. Він вручає йому наказ на руки, під підпис повинен отримати і сказати, завтрашнього дня для тебе наступає міжатестаційний період. Тобто з завтрашнього дня ти починаєш готуватися до наступної атестації. Коли ця наступна атестація буде? Коли вчитель готовий до наступної атестації. Він бере вимоги до наступної кваліфікаційної категорії, читає їх і пише собі план, як буде засвоювати ці вимоги до категорії.
описав, відвідую уроки у своїх старших колег, у колег просто, значить, даю сам відкриті уроки, позакласні заходи, для того, щоб мені підсказали, як, де виправити, десь то щось допомогли. Розумієте, у цьому міжатестаційному періоді відбувається дуже багато різних мероприємств. І практично це є робота вчителя, безпосередньо робота вчителя, в його методичному, шкільному методичному об'єднанні, де він працює із своїми колегами. Ось тому я й думаю, що деякі директори можуть бути проти того, коли вчителі йдуть, щоб знову пройти атестацію, тому що це може вплинути на навчальний процес. Тобто, треба, наприклад, цьому викладачу треба піти на відкритий урок. Його вже треба кимось замінити. Цьому викладачу треба взяти трошки вільного часу, щоб вивчити то. Його вже треба замінити. В одному класі на протязі робочого тижня 36 годин уроків. У вчителя навантаження 18 годин. Як правило, у вчителя є один день, який дається йому для методичної роботи. В цей день вчитель може і відвідувати уроки у своїх колег. У вчителя не є 6 уроків. У нього може бути 2 уроки, 3 уроки. І вчитель в цей період може відвідати урок у свого колеги. Угу. Розумієте? Це повинно бути чітко сплановано. Чітко розписано. І ніде нічого не завадить. А відносно того, що ви кажете, що у вчителя не буде там часу чи зрив уроків і так далі, давайте, може, не варто було це говорити по телебаченню, але давайте вже, якщо будемо говорити щиро і чесно, то ця вся робота в сьогоднішній час, вся ця робота міжатестаційного періоду у наших сучасних умовах в більшості навчальних закладів проходить в один рік з атестацією. В один рік з атестацією. Коли вчитель приступає до атестації, то починаючи з 20 жовтня, як починається період атестації, і завершуючи 20 березня, коли вона закінчується, у вчителя, вчитель як на настоящому педагогічному фронті. Він за цей весь період робить всю ту роботу, яку він повинен робити був в міжатестаційний період. Розумієте? Весь період. Як студенти перед заліком. Звичайно, виявляється. Але дивіться, що тут десь я собі помітив таку одну дуже важливу річ. Так. Звання. Давайте, я думаю, що, є, знайшов. Пункт 3.5. Керівник навчального закладу до 1 березня подає до атестаційної комісії характеристику діяльності педагогічного працівника у міжатестаційний період. Не в період атестації, а в міжатестаційний період. Те, що він робив до 20 жовтня попереднього року, коли він приступив до атестації. А не то, що він робить у рік атестації. Коли вчитель атестується, так я вже пообіцяв, що скажу, що як воно приблизно відбувається в нас. Коли вчитель атестується, то починається для нього оця вся така педагогічна, виконання такої педагогічної, неписаної педагогічної зобов'язаності. Проводити відкриті уроки, проводити позакласні заходи, готувати презентації, створювати портфоліо і так далі, і так далі, і так далі. От збийте це все в один рік. І скажіть мені, от тоді вчитель буде перезавантажений? Звичайно. Звичайно. Ви знаєте, що вчитель, який претендує на педагогічне звання або на вищу кваліфікаційну категорію, до сьогоднішнього часу він був зобов'язаний дати відкритий урок для методичного об'єднання. Добре, якщо для своєї школи, а це для всього району. От якщо приходять до нього на відкритий урок, бо він атестується. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це буде зрив навчально-виховного процесу? Звичайно. У тому школі, де проходить цей урок? Звичайно. Скажіть вчителю, що цей урок в жовтні місяці, скажіть, що в листопаді в нього буде цей урок, ця тема, він буде давати відкритий урок. Що буде вчитель робити 3 місяці? Готуватися до одного уроку. Для нього всі уроки важливі.
І завтрашній, і післязавтрашній, він до всіх повинен однаково готуватися. Але він готується до того, який в його житті, чесно кажучи, ніякого значення і не зіграє. Просто для того, щоб та птичку таку покласти, щоб проведено. Але такі уроки, наприклад, з мого досвіду, коли я вчилася в школі, вони ніколи не цікаві. Ти наперед знаєш, де що ти маєш сказати, де як маєш допомогти. Ці уроки, чесно, мені здається, вони не показують настільки вчителя, як мали б його показати. Ну дивіться, я за фахом вчитель історії. Так, я викладав в школі колись історію і правознавство. Але якщо я буду готувати хоча б один урок, ну, звичайно, не природничий, але урок з географії, припустимо, урок з української літератури, зарубіжної літератури, повірте мені, що один урок я підготую такий і так його проведу на такому рівні, що всі будуть казати «ас». «Ас» – вчитель зарубіжної літератури, хоча до зарубіжної літератури не маю абсолютно нічого, а один урок підготую. Ну, звичайно. Не можна. Коли вчитель атестується, вже наступає період атестації, припустимо, ідеальний такий варіант має бути, атестаційна комісія що повинна зробити? Скласти план, графік атестації педагогічних працівників. І педагогічно, порахуйте, скільки це час, від 20 жовтня по 20 березня. Якщо цей весь період ходити до вчителя на уроках, то вчитель, ну, по крайній мірі, добре, якби був з передінфарктним станом, а не з інфарктом в лікарні. Розумієте? Тому що настільки напланують вчителю, що він повинен робити, що ну, просто дійсно фізичне перевантаження у вчителя відбудеться однозначно. Тому треба, ще раз повторюся, треба чітко розподілити період підготовки до атестації, тобто міжатестаційний, і період атестації. І в період атестації члени атестаційної комісії, які між собою розподіляють функціональні обов'язки, хто вивчає документацію, хто відвідує уроки, хто відвідує виховні заходи і так далі. Це не то, що всі повинні, а кожен повинен за своїм фахом відвідувати, вивчати роботу даного педагогічного працівника. І тихенько, без усяких шоу, без усяких відкритих уроків. Вчитель знає, що для нього виділяється один місяць, на протязі якого атестаційна комісія буде вивчати його роботу. І він знає, що без будь-якого повтору до нього цей ходить на уроки, це не обов'язково, але всі. Але рівно настільки, щоб мати уяву, щоб дати мати можливість оцінити роботу даного педагогічного працівника і потім проголосувати на засіданні атестаційної комісії за присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії чи педагогічного звання. Розумієте, це так би повинно бути. Але у нас ні, у нас вчителям муштрують від початку до кінця і безпосередньо, і примушують його приносити на засідання атестаційної комісії такі речі, які просто не можна цього робити. Вчитель атестаційній комісії має представити ті документи, всі матеріали, які пов'язані з його професійною діяльністю. Нічого лишнього. Якщо ви хочете бачити, чи використовує вчитель інформаційно-комунікаційні технології, то що вимагається, прийдіть на урок і подивіться на уроці. Є це чи не є це. Готує вчитель презентацію. Це не треба принести презентаційні матеріали в атестаційну комісію показувати, а треба гарненько прийти на урок і побачити. Показати дітям. Дітям показати, а члени атестаційної комісії це там повинні зафіксувати. Всі ці речі фіксуються на уроках, під час відвідування уроків. І перевіряється та документація, яку вчитель повинен вести згідно своїх функціональних обов'язків, які розписані йому і 1 вересня обов'язково він підписує і він їх знає, що це його функціональні обов'язки. Не більше, ні менше. Ми ж, вчителя, ну я думаю, що педагоги нас дивляться і знають, що вони готують під час проходження ними атестації. І от дивіться, тепер хочу повернутися вже
Так, 10 хвилиночок у нас. Так, 10 хвилиночок, час біжить. Новий рік. Але ми зобов'язані з вами трошки відійти від цієї від теми атестації і сказати, а що в противагу ми готуємо зараз вчителів, як ви сказали, в новій українській школі. Після прийняття нового закону України про освіту, що нас чекає? Невже не буде ніяких таких, паралельно відбуватися якихось ще, ще професійних можливостей оцінити вчителя? Так от в новому законі про освіту передбачено введення так званої сертифікації педагогічного працівника. Що це таке, я розказати вам достеменно поки що не можу, тому що немає положення про сертифікацію. Наше Міністерство освіти і науки обіцяє, по крайній мірі, так задекларовано документально, що проект положення про сертифікацію буде готовий в лютому 2019 року. Але це проект. Далі цей проект повинен попасти на розгляд в Кабінет міністрів. Це всі міністерства обов'язково повинні його погодити, цей проект сертифікації. І, як говорить наша міністр Лілія Михайлівна Гриневич, що десь на травень місяць, до початку наступного навчального року, положення про сертифікацію вже буде підписано. Угу. Але я трошки... Це такий позитивний. Це так, намальовано. Але так як я так чуть-чуть знайомлюся і з іншими сторонами життя нашого суспільства, то знаючи, що в березні будуть президентські вибори, а після березня буде, мабуть, і новий прем'єр-міністр, але уряд новий буде, правда? Угу. То чи встигне цей уряд новий, який буде прийняти, сформований десь у квітні місяці, прийняти у травні вже дане положення? Всі захочуть знайомитися. Це вже такі мої особисті такі догадки, що не так воно скоро буде. Але сертифікація, чим вона на сьогоднішній день краще за атестацію? Є кілька дуже важливих моментів. Хоча і в атестації підвищення кваліфікації вчителя повинно відбуватися безперервно не тільки на курсах в інституті післядипломної освіти, але і під час роботи в методичних об'єднаннях. Але курси один раз на 5 років і 150 годинна програма повинна бути виконана. На курсах сьогодні вчителю дають все, що в нами сертифіковано. Наприклад, я маю право читати тільки одну там тематику з лекцій і так далі, тому що ми її отримали, нам їх затвердили в Міністерстві освіти. Це наша програма. Ми виконуємо нашу програму. Для вчителя повинні бути альтернативні програми. Ну чому я маю йти до Качура на лекцію на цю тему, коли я її вже знаю? Коли в цей момент там хтось інший, професор Хименець Василь Васильович, буде читати іншу лекцію, яка мене більше цікавить. Тобто вчитель має право вибору. Так от сертифікація – це якраз право вчителя вибору. Вчитель буде добровільно вибирати собі, як підвищувати свою кваліфікацію, де здобувати цю післядипломну освіту, чи в інституті післядипломної педагогічної освіти, чи це буде якась громадська організація, яка буде мати відповідний сертифікат на проведення там тренінгів, припустимо, майстер-класів, навчанню новітнім технологіям, методикам, розумієте, це появляться конкуруючи між собою структури, як приватні, так державні, так і громадські, так і фонди, от як наш фонд освіта, да, надіюся, що ми будемо в цьому напрямку працювати. Так що вчитель буде мати право вибору, і він піде і отримує відповідний сертифікат. Я пройшов підвищення кваліфікації, і на кожного вчителя будуть виділятися кошти на 30 годин проходження сертифікованих заходів на протязі одного навчального року. 30 годин. Тобто за 5 років
Має теж оті самі 150 годин, але обов'язково не менше, ніж 150 годин. Але обов'язково кожен рік на 30 годин будуть виділені для нього гроші. Якщо він піде в приватну структуру, йому треба заплатити. Інститут же сьогодні теж отримує гроші за проведення курсової перепідготовки педагогічних працівників. Розумієте, це все платиться, тому що всім треба платити якусь заробітну плату. Це перше. Друге. Директор не буде вчителя відправляти, туди треба піти, сюди. Вчитель сам для себе буде все вибирати. Сам. І вчитель, пройшовши цю сертифікацію, а далі сертифікація, набравши ці бали, вчитель має право прийти, от у нас будуть створюватися зараз уже з нового року, у нас будуть такі от на зразок центрів незалежного оцінювання учнів, будуть такі створюватися центри оцінювання педагогічної майстерності вчителів. Будуть у нас в області, де вчитель буде проходити так звану сертифікацію. Тобто, і це будуть тести. Це будуть тести. Це вчителю дадуть тести, він повинен буде на них відповісти, і не хтось конкретно буде відповідати, оцінювати вчителя, а буде оцінювати вчителя комп'ютерна програма, яка скаже, правильна відповідь, неправильна, правильна, неправильна. І ця сертифікація буде складатися з двох таких складових. Оце тестування і практична робота вчителя. Де будуть, давайте назвемо їх експерти. Не менше двох, але не 10-15, як зараз на в атестаційній комісії, але які повинні підготувати відповідний відгук про безпосередню роботу вчителя. А це не працівники школи, Це не директор школи. І це перевага, що вчитель, пройшовши цю сертифікацію, приносить відповідний сертифікат директору школи, ставить йому на стіл, і на основі цього сертифіката директор буде зобов'язаний підвищити заробітну плату вчителю на 20%. Розумієте? Тобто вчитель сам буде себе стимулювати, мотивувати, він буде сказати, що якщо я буду працювати, я буду мотивований своїми діями, і я, відповідно, буду матеріально більш забезпечений. От таким чином, те, що ми говоримо, те, що сьогодні мало бути як позачергова атестація добровільна, так буде йти сертифікація. Хоча на перших порах, не знаю, який період, може ніхто не знає, може в нашому міністерстві ніхто не знає, який період і атестація, і сертифікація будуть йти паралельно. Ніхто не буде відміняти типове положення про атестацію, але будуть вводити паралельно положення про сертифікацію. Оце такі десь приблизно новинки у нас на сьогоднішній день щодо оцінки роботи педагогічного працівника. Ну ось дійсно вже на носі 2019-й, будемо чекати, як ці всі зміни подіють позитивно, негативно, сприймуться, закріпляться, як це все буде вступати в дію. А наша програма з вами вже підходить до кінця, урок наш. І наша програма є останньою в цьому році. Що ви хочете своїм колегам і всім нашим глядачам побажати? Ну, я на самому початку вже побажав, правда? Так. Десь такі вітання були. Але як педагогічним працівникам, я хочу побажати творчого натхнення, бажання і зрозуміти одно. Ніхто не пов'язує вас, ваші бажання вдосконалюватись і не давати можливість вам зростати і отримувати більшу заробітну плату. Просто треба, безперечно, обов'язково знати свої права і свої обов'язки. Ну і, звичайно, знати завжди, що маєте право вибору. Так, як звичайно. Ви вже сказали. Так. Дуже вам дякую за розмову. До зустрічі у новому році. Я нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі був Борис Качур, голова правління фонду освіта, завідувач кафедри МІРО, кандидат педагогічних наук і заслужений працівник освіти. Я ж у свою чергу буду з вами прощатися. Вже на порозі просто 2019-й. Від себе хочу вам додати, щоб у ваших домівках завжди були добро, завжди щастя, злагода, мир. Ну і, звичайно, мирного неба нам над головою. Бувайте!